Олег Ляшко, Радикальна партія. Коли я чую розмови про енергетичну мафію, я пропоную, вийдіть, зупиніть на вулицю 10 людей і спитайте, хто така газова принцеса? І вам 10 із 10 скажуть, що це московська зозуля. І тому, коли ви говорите про енергетичну мафію, ми пам'ятаємо цю мафію. Єдина компанія в Україні – ЄСУ, яка опутала своїми корупційними жалами всю країну. Рішення американського суду разом з Лазаренком газова принцеса вивела з України в 96-му році 200 мільйонів доларів. Верніть назад ці гроші і тоді підтвердите, що ви боретесь з корупцією. Поки гроші назад не повернуті, ви і є представник енергетичної мафії, корупції і офшорів. Від «Батьківщини»?